Сказали загалом прокоментуй, що вийшло, що не вийшло? Да нічого не вийшло. Сьогодні абсолютно нічого не вийшло. Ми повністю провалили перший тайм. Половину другого тайму. Так футбол не грає. Ну, я казав, що після строя ми ще далекі від ідеальної форми, від ідеальної гри, але я думаю, що деякі футболісти возомнили себе якісь там на небоскреб або зв'язками. Будемо зараз приїдемо, будемо розбиратися і готуватися до домашньої гри. Але ми повністю провалили цю гру. А те, що заміна була на перших хвилинах, тобто десь ну, людина, очевидно, це, оцінка ваша. Це його допущена грубіша помилка. Хоча ми попереджали його про ці дії до виходу на поле, але я би так сказав, це не перша його помилка. І так, що якщо в строю це якось так не дуже сказалось на результаті, але це деякі футболісти не відповідають рівню цієї команди. Я ж кажу, що будемо розбиратися зараз, у Рівному прийдемо і будемо розбиратися, готуватися до нашого. Ще йдуть пошуки складу ну, основного, і цього разу так само була зміна, там десь троє людей нових, тобто зміна трьох людей з попереднім складом основним. Ну, Загідулін отримав травму, пошлі його зараз немає, навіть з нами він буде лікуватися ще два тижні, прийшлося перекраювати десь состав. Також наігрували один склад, але проблеми з заявкою напередодні гри теж не дали змоги зіграти тим складом, який ми награвали. Ну і совокупність цих проблем. Болі мелочей не буває, але, на жаль, якраз оці мелочі і плюс бездарна гра футболістів. Ще буде докомплектація? Вона обов'язково. Питання, знову ж таки, вже третій раз я задаю по воротарю, по голкіперу. Сьогодні, от, в принципі, була якби, помилка голкіпера, коли він вийшов так. І у нас ще стоїть відкрите питання як до комплектації голкіпером, чи вже питання зняли? Ми писали третього воротаря, це Русан, останній клуб, якого був Тернопіль. Ну, якби, воротарська позиція закрила, але будемо зараз думати, кого готувати на домашній групі. Є якісь, ну якби щось будете готувати, ну якби всіх налаштовуєте на перемогу на домашній матч? А у нас другого нічого немає. Ми обов'язково повинні Нікополь дома перемагати. Це ісходя із всіх задач турнірних і то, що...